У центрі Маріуполя з'явилося 13 ділянок для вигулу домашніх тварин. Здебільшого то пустирі. Інакше господареві собаки чи кота доведеться сплатити штраф. Подробиці далі у сюжеті. Маріуполець Віктор сьогодні правил не порушує. Свого домашнього улюбленця 5-річного пуделя Річика вигулює в одному з відведених для того місць – на пустирі поблизу ринку застава. Я з удовольствием гуляю, коли час піджимає. А коли йому хочеться побігати, я стараюсь туди піти, в зону парку. Ми гуляємо в нелюдимих таких місцях. Парки, сквери, подвір'я багатоповерхівок. В цих місцях вигулювати собак в Маріуполі заборонено. Такі правила поводження з тваринами затвердила міськрада в 2008 році. Не допускається вигул домашніх животних в містах масового відпочинку жителів. До найближчої ділянки від помешкання пані Ольги близько 3 кілометрів. Таку відстань, за словами жінки, її собаки не здолають. Вони у мене взагалі такі, що от 5 хвилин, ну от на руках і все. А так, ну, как бы, такі квартирні собачки, пеленочні. Ну, звісно, якщо б, може, у мене коли великі собаки були, да, можна було, я ходила з цими мілкими. Не маленькі, звісно, ну без різниці, ну, ходимо з кулечком. Так, тихо, 2 рази в день. Ну, а гуляти, якщо були б у нас площадки, а так от обошли, тихо, обошли поле, да, і все. Наприкінці березня поточного року колегія Центральної райадміністрації визначила 13 ділянок для вигулу собак. Це пустирі та доріжки в центральному районі. Є якісь архітектурні документи, да, як правила розділу внутріквартальних територій і так далі. Там просчитано, які міста повинні бути на придомових територіях. Міст вигула для животних там не определено. Там є міста для відпочинку дітей определені, міста для відпочинку дорослих, міста для парковки, временної парковки автотранспорту. Там більєві площадки, ігрові площадки, от такі міста там определені. Вигулювати животних таких міст не предусмотрено. Дорогою до місця вигулу пес обов'язково має бути в наморднику та на повідцю. Виключення – службові собаки. В разі порушення – штраф. Попередження або накладання штрафу на громадян від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо були ті самі дії, які заподіяли шкоду здоров'ю людини або їх майну, у таких випадках адміністративним кодексом передбачено вилучання тварини у господаря. Ділянка проспекта Будівельників від вулиці Матросова до вулиці Троїцької. Тут офіційно можна вигулювати собак, котів та інших домашніх тварин без ризику, що у тебе заберуть твого улюбленця чи доведеться заплатити штраф. Інформація щодо розташування інших місць вигулу є на офіційному сайті міськради. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Події в деталях.